На місяці, виявляється, є вода на тій території, що освітлена сонцем. Про це повідомили представники НАСА під час прес-конференції. Молекули води знайшли у кратері Клавій, одному з найбільших в південній півкулі місяця. Його видно з землі. У кубічному метрі ґрунту у кратері міститься вода об'ємом близько 300 мілілітрів. НАСА планує наступну року відправити на місяць вантажні місії, а 2024-го висадити на його поверхню астронавтів. У середині жовтня США, Великобританія, Італія, Японія, Канада, Австралія, Об'єднані Арабські Емірати і Люксембург уклали угоду про освоєння місяця. Вона регламентує, зокрема, видобуток на супутнику Землі корисних копалин.